Слава Україні! І кмітливим мешканцям, і незбагненим захисникам! Обстановка в нашій зоні відповідальності в Південно-Бузькому і Таврійському операційних районах стабільно складна, але підконтрольна силам оборони. Противник продовжує облаштування оборони на лівому березі Дніпра. Намагається створити додаткові рубежі оборони, багаторівнево утримувати зайняті рубежі. Продовжує наносити вогневе ураження наших військ та деокупованих населених пунктів вздовж правого берега Дніпра із застосуванням авіації, важкої артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів. Завдав ракетного удару 2 ракетами Х-31 в Береславському районі. Без людських втрат та руйнувань інфраструктури. По Марганівській громаді Нікопольщини вдарив ураганом двічі, без постраждалих, по відкритих поверхнях. Нашими авіаторами уражено 4 райони зосередження ворожої живої сили, озброєння та техніки на лівому березі. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 33 вогневих завдання. Наразі підтверджено результати ворожих втрат у кількості 40 рашистів, 7 одиниць автобронетехніки, решта результатів дорозвідується. В Чорному морі корабельне угруповання ворога налічує 12 бойових кораблів, серед яких нема ракетоносія на чергуванні. Але це не привід розслаблюватися. Протягом кількох годин ситуація може зазнати суттєвих змін, і ракетоносій буде приведений в підвищену бойову готовність. Важливо пам'ятати, що навіть позитивні новини і розвиток подій не мають присипати нашу пильність. На деокуповані території поступово повертається благо цивілізації, яких херсонці позбавили рашисти. Відновлюються електромережі, водопостачання, зв'язок і інтернет. Ворог посилив повітряну розвідку, зокрема із БПЛА. Виявляючи наші військові позиції, цілком ймовірно, що коригують такі безпілотники і вогонь по цивільній інфраструктурі. Разом з тим можливе використання дронів-камікадзе. Незважаючи на відсутність морського ракетоносія на бойовому чергуванні, загроза з моря реальна, атака дронів імовірна. Артилерійські та інші обстріли у відповідних ділянках цілком можливі, і все це разом небезпечно. Не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтесь алгоритму дій, переходьте в укриття. Із підозрілими предметами і необстеженими місцевостями, зокрема на деокупованих територіях, слід бути обачними, не ризикувати даремно, довіряйте небезпечну справу фахівцям. Інформація теж зброя і може спричиняти загрозу, небезпеку, паніку. Використовуйте її грамотно і доцільно. Ми ще раз довели, що є мудрою і незламною нацією, гідною поваги і перемоги. Саме тому у нас все Україна.